Так. Хорош, не ріж більше. Куди ти знімаєш? Іди до хлопця, поможи тягнути. Тут є кому знімати. Стоїть, знімає. Зараз не піднімаємо їх. Знімав уже. Що? Пило, блядь, накаркало нахуй. От така у нас тут напружена обстановка. Всі нервують. Ти який наперед, Марік? Ти на третій повишений. Це спеціальний спеціаліст і знає, як спеціально зробити так, щоб потім хірово було, блін.